У дворі на проспекті Миру 65/4 комунальники розчищають дерева. За тим, як працює бригада, уважно стежать мешканці будинку. Кажуть, самі просили комунальників обрізати сухі і небезпечні гілки. Одна, друга вишня була суха, впали, і на машини впали були. Так що того ми боїмося. Просили, щоб прийшли і відрізали. Загальна площа цього двору близько 400 квадратних метрів. Найбільше тут фруктових дерев. Вішня є, слива, липа, там є така рослина. В основному фруктові дерева, оріх. Крону дерев не розчищали більше 30 років, розповідає мешканка будинку Надія Мельницька. Будинку 34 роки. Ну, десь по необхідності, що валило погода, вітри, десь щось знімалося, там по одній якісь одиниці, а так, щоб оновити весь садок, не було. Мені от сьогодні казали, що горіх не можна чистити, березу не можна зрізати, а якщо вона небезпеку несе. Задля обрізки гілля ОМК «Озерна» запросила підрядника, бо власної техніки, яка може підняти комунальників так високо, не мають. 450 гривень за годину. Це вартість вишки, роботи вишки за годину. От вони приїхали до 9-ї години. Ми плануємо зараз ще підчистити оцей весь садок, тому що тут дуже великі скарги. І все, і ми відпустимо. Усі сухі і аварійні гілки, які сьогодні обріжуть, поїдуть звідси на сміттєзвалище. Такі роботи, розповідає Галина Сладкомедова, слід було б виконувати двічі на рік. Але наразі дерева омолоджують лише за заявою мешканців. У нас 46 будинків, і для того, щоб весь час наймати вишку, це трохи і фінансово складно. І зараз от ми от ці останній місяць були зайняті повністю з листям. Вікторія Паламар, Валерій Тилиховський, новини міста.